Тетяна Бондаренко завідує відділом хижих тварин. Працює у зоопарку з 1974 року. Говорить, чекала на продовження будівництва літніх вольєрів острову звірів. Особисто брала участь у роботі над технічним завданням проєкту. Треба було врахувати усі особливості життя диких тварин. На сьогодні вже є нові технології. На сьогодні вже існують нові технології, можливості, нове розуміння умов утримання тварин. Тому ми зробили новий проєкт. Зараз зовсім інший підхід. Тварина має утримуватися у комфортних умовах. У неї ці умови мають бути максимально наближені до природних. Вона не має сумувати, її треба забезпечити їжею та водою, і треба розважати. У 2017 році керівництво зоопарку замовило документацію у товариства з обмеженою відповідальністю «Автограф Н». Отримали візуалізацію літнього комплексу. Це будуть три великих вольєри. У 2020 році з міського бюджету виділили частину суми на будівництво. Загальна вартість складає близько 16 мільйонів гривень. Тендер на роботи виграла одеська фірма «Інжстрой». Директор Броніслав Цуркан говорить, план робіт за договором розбитий на два календарних роки. До вересня 2021-го мають здати об'єкт. В теперішній час проводиться планування цієї території, виход на відповідні висоти для заливки фундаментів. Фундаментів, які будуть розгороджувати місця вольєрів, і будівництво кормових відсіків, які будуть забезпечувати вихід тварин з існуючого будинку, ну, будівлі. Близько 300 кубічних метрів бетоноконструкції повинні залити, ну, підготувати повністю цю територію для наступного будівництва в 2021 році. Заступник директора Миколаївського зоопарку Юрій Кириченко говорить, попри будівництво, звіринець продовжує працювати за графіком. Зоопарк – діюче підприємство, яке працює і не закривається на період будівництва. Ми пускаємо відвідувачів і проводимо заходи. По території буде рухатися техніка, яка обслуговуватиме будівництво. Ми урегулюємо всі ці питання і контролюватимемо цей процес. Першими до нового помешкання заселять ягуарів. Їх у зоопарку шестеро – троє дорослих і троє дитинчат. Наразі вони живуть лише у зимових вольєрах, без виходу на свіже повітря. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.